За даними розвідувального центру Сил оборони Естонії, на цьому тижні російські окупаційні війська інтенсифікували свої атаки та взяли під контроль ініціативу в Луганській і Донецькій областях. Згідно з інформацією, отриманою від Естонської розвідки та поширеною виданням Ер з посиланням на дані Естонської розвідки, основні бойові дії розгорталися на лінії Авдіївка Мар'їнка в Донецькій області та купянськ Сватове в Луганській області. Середньодобові атаки російських окупантів досягли 64, що свідчить про їхню здатність утримувати українські війська під постійним тиском, маючи достатньо живої сили та техніки. Ділянка фронту поблизу Авдіївки, ймовірно, залишиться головною точкою напруження, де російські окупанти будуть зосереджувати свої зусилля, стверджують у розвідувальному центрі. Незважаючи на значні втрати обох сторін, українська оборона. За останніми звітами залишається стійкою. Однак естонська розвідка не виключає можливості захоплення Авдіївки, особливо якщо російські збройні сили продовжать направляти значні резерви на цю ділянку фронту. Погіршення погодних умов, що викликає непрохідність доріг, також впливає на хід бойових дій. За даними естонської розвідки, ускладнення руху важкої техніки та бронемашин очікується протягом наступного місяця чи двох. Коли ґрунт не закріпиться після морозів. Очікується, що як Збройні сили України, так і російські окупанти прагнутимуть зміцнити свої позиції перед настанням зими. повідомляє естонська розвідка. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.